Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Тут ми розповідаємо про найважливіші події з тимчасово окупованих територій, які відбулися минулий тиждень. Українське підпілля продовжує інформувати про розміщення в житлових районах військової техніки окупантів. В тимчасово окупованому місті Нова Каховка Херсонської області росіяни використовують цивільне населення в якості живого щита. Живий щит – це штатний елемент тактики російської армії. Так було в Чечні, в Грузії, в Сирії. Так відбувається зараз і в Україні. Масштаб, повне усвідомлення та спланованість дій у використанні цивільного населення в якості живого щита робить воєнними злочинцями не тільки командирів на місцях, а й всю вертикаль військового керівництва РФ. Також раніше Центр національного спротиву повідомляв, що окупанти продовжують розгортати склади боєприпасів в школах на ТОТ. Росіяни 2 місяці не платять бюджетникам на ТОТ зарплату. Гроші не отримують вчителі, медики, залізничники, поштарі тощо. Всі проблеми влада обіцяє вирішити якнайшвидше, та соціальна криза в регіоні загострюється. Особливо цинічно це виглядає на фоні блокування українських виплат і полювання за гривнею. Економічна блокада регіону вигідна Кремлю, аби вивести потім місцевих мешканців до Російської Федерації, під приводом евакуації на їх місце завести росіян. З березня на тимчасово окупованих територіях почали діяти правила виплат пенсій та соціальних виплат Російської Федерації. Згідно з ними, відповідні виплати можливі лише з наявності російського паспорту. Якщо вам подобається це відео, то підписуйтесь, ставте вподобання, а також поширюйте його серед своїх знайомих. Так ми будемо посилювати наш інформаційний фронт. Українські збройні сили обстріляли цивільне населення на ТОТ з «Хаймарс». Таку тезу активно поширюють російські ЗМІ серед своїх громадян, щоб виправдати продовження війни. Проте насправді цей заголовок не має нічого спільного із реальністю. На відео, яке вони виклали в мережу, начебто постраждала людина говорить про звірства від української сторони. Проте ворог не надто професійно виконав завдання із створенням пропагандистського ролика. Адже показана деталь від «Хаймарс» виявилася запчастиною коробки передач автомобіля «Мерседес Віто». Підпілля продовжує поширювати українську символіку в тимчасово окупованому Криму. Небайдужі патріоти продовжують чинити психологічний тиск на окупантів, наносячи українські графіті на вулицях Севастополя та Сімферополя. Зокрема, українську символіку поширюють представники громадського руху спротиву «Жовта стрічка». Жителі Криму активно долучаються до руху «Жовта стрічка», незважаючи на жорстокі репресії та небезпеку. За минулий тиждень до них приєдналося понад 250 активістів, зазначають вони. Український спротив проти російських загарбників надихає до боротьби й інші поневолені нації. На жаль, Кремль за період свого існування йшов війною проти багатьох народів, щоб захопити їхні землі та знищити усе живе навколо. У чомусь їм вдалося досягти бажаного, а в чомусь ні. Проте існує чимало окупованих територій, які мають на меті покинути лоно РФ. Також є росіяни, які вважають Путіна людиною, що захопив владу та веде свою країну у прірву. Такі люди об'єднуються в партизанські рухи або йдуть воювати у склад Збройних сил України. У контексті цього варто згадати випадок, який відбувся днями. 2 березня російські ЗМІ заявили про проникнення українських диверсантів у прикордонні райони Брянської області. За ці події взяв на себе відповідальність російський добровольчий корпус. Бійці повідомили, що прийшли виключно з мирною метою і хочуть допомогти росіянам звільнитись із путінських пут. Падіння путінського режиму та відновлення незалежності поневолених народів – це лише питання часу. На сьогодні це все. Вдячні за те, що подивилися це відео. Зустрінемось через тиждень. Перемога буде за нами.